Молода вже досить відома акторка, яка зіграла Елізабет Своун у серії фільмів про піратів Карибського моря, Кіра Найтлі, має цікаву біографію. Акторську діяльність Кіра почала в дитячому віці, а зараз здобула світову славу. І на честь прем'єри довгоочікуваної стрічки «Колет», де Найтлі зіграла головну роль, поговоримо сьогодні про неї. Кіра народилася у результаті парі. Суть парі полягала в наступному. Якщо Шерман, мати акторки, продасть свою першу п'єсу, то в сімействі Найтлі з'явиться друга дитина. Коли акторці виповнилося 6, лікарі виявили неврологічний симптом гіперактивності. Діагноз переслідує Кіру і в нинішній час. Але це не завадило їй вчитися в школі на відмінно. У дитинстві у Кіри було прізвисько Бу. Перед зйомками фільму «Пірати Карибського морю. Скриня мерця» Кіра сказала, що буде зніматися тільки у тому випадку, якщо їй дозволять виконувати всі трюки самостійно, в тому числі і битися на шпагах. Перша сцена, в якій акторка з'явилася топлес, у фільмі «Яма». Їй було всього 15 років на момент зйомки. Режисер фільму Нік Хем описав її як молоду версію Джулі Крісті. Під час показу «Піратів Карибського морю на краю світу» акторка спала під час прем'єри. І до сих пір не бачила картину від початку і до кінця. Вона абсолютно не соромиться свого нульового розміру грудей. І Найтлі спокійно ставиться до того, що в кіно її форми часто домальовують. Як в «Піратах Карибського моря», наприклад. Вона багато разів брала участь в зйомках, де фотографії взагалі не ретушували. Кіра Найтлі зізналася, що останні 5 років носить перуки. Акторка змушена це робити через те, що її натуральне волосся зіпсувалося після численних укладок і фарбувань. Зовнішня схожість з Наталі Портман стала для Кіри щасливим квитком у велике кіно. Її помітив Джордж Лукас і запросив на роль двійника принцеси в перший епізод «Зоряних війн».